знову розпустити. Тепер вже той суд, який минулого року дозволив йому розпустити парламент. Володимир Зеленський намагається вийти із конституційного піке. Тоді були сумнівні підстави для розпуску, тепер сама процедура. Адже таких повноважень згідно закону немає ані президента, ані Верховна Рада. Тільки сама конституційна Феміда. А судді тим часом виходять на брифінг і розповідають, хтось про земельні ділянки в окупованому Криму, а хтось про тиск з Банкової. І про відставки теж. Все це кілька годин слухала Ганна Рибалка. Доки під будівлею суду на вулиці люди кричать «ганьба» та кидають димові шашки, у самій будівлі третю годину триває брифінг голови Конституційного суду. Він пояснює журналістам про наслідки скасування кримінального покарання за неправдиві відомості в електронних деклараціях. А ще розповідає журналістам, чи готовий піти у відставку. Рішення суддів, яке фактично дає індульгенцію потенційним корупціонерам, законне, а президентський проєкт закону, який його скасує, має ознаки конституційного перевороту. Так реагує голова суду на ініціативу Володимира Зеленського визнати рішення КСУ нікчемним та таким, що не має правових наслідків. Появляється проєкт закону, за ніч його склепали, який має ознаки конституційного перевороту в Україні. Я це відповідально заявляю. Що тоді не указом президента? Олександр Тупицький заявляє, норма закону про кримінальне покарання для чиновників писалася в постреволюційні часи і поспіхом вона не працює, і скасувати її треба було давно. Проєкт закону, який напередодні пізно ввечері зареєстрували в Раді, до того ж пропонує розпустити весь склад КСУ. Тупицький каже, ані його колеги, ані він сам йти з посади не мають наміру. За законом змінити склад Конституційного суду можна лише за згоди 2/3 суддів КСУ. Для цього є чіткий перелік підстав. Якої вимоги, щоб я подав у відставку, я не чув. Вона, якщо таке є, вона повинна бути мотивована. Я дав присягу народу України. Тому питання таке. Немає наміру голова Конституційного суду йти і до ДБР. Слідчі хочуть притягнути Тупицького до відповідальності за державну зраду та незаконне відчуження майна. Раніше журналісти-розслідувачі програми «Схеми» з'ясували, голова суду не зазначив у декларації земельну ділянку в окупованому Криму і оформив її за російськими законами. Все правильно вказано. 126 квадратних метрів. Чого я не вніс нього в реєстр? Я до цього часу не знаю, як це зробити. Я не визнаю Крим російським. Вносити те, що ти не визнаєш, це теж будуть різні думки. Це сумнівно про мій навмисний умисел приховати це. Тупицький каже, влада та антикорупційні органи тиснуть на нього та на весь суд. Єгор Сліденко – суддя-доповідач у справі, яка збурила суспільство і поставила під загрозу безвіз та співпрацю з МВФ, вважає, що виправити рішення суддів щодо антикорупційних законів тепер має парламент. Цивілізоване, скажімо так, вирішення цієї ситуації полягає в тому, що потрібно внести зміни в саму цю статтю 366. А там, я ж говорю, там потрібно забрати всього два слова. І залишається той же склад злочину, але його тоді можна застосовувати ефективно. 3 дні роботи. Забрати два слова, пройти комітет і проголосувати в Раді. Ігор Сліденко заявляє, він вже написав заяву про відставку через тиск на нього з Офісу президента. Експерти наполягають, президент не має права скасовувати рішення Конституційного суду. Так само, як і парламент. Нам тепер потрібно виходити із цього правового хаосу, який створив арбітр, який мав би вирішувати складні конфліктні правові ситуації. Президент вніс свій законопроект, і я його розглядаю як не правовий, а гаряче політичний. Однозначно не можна зберігати цей Конституційний суд в такому складі, та бо, повторюся, він загрожує буквально існуванню української державності, розвалом інституцій подальших антикорупційного суду. З іншого боку, не можна міняти, вибачте, шило на мило. Я думаю, що той законопроект Зеленського, який внесений, не передбачає кращий
спосіб і кращу процедуру добору конкурсного, як це має бути за Конституцією. Профільний комітет парламенту планує наступного тижня розглянути президентський законопроєкт. Тим часом проти перезавантаження суду виступили опозиційні сили у парламенті. Ганна Рибалка, Валентин Стрельцов, 5 канал.